в руках західних держав достатньо ресурсів, щоб поставити на коліна ворожу диктаторську Росію, не застосовуючи зброю. Російська пропаганда, звичайно, істотно перебільшує можливості Кремля, можливості Росії. Не так давно я, до речі, зацікавився порівнянням потенціалу і потуги сьогоднішньої Росії і колишнього Радянського Союзу, так? Ну і порівнянням загального глобального контексту, який був тоді, який є сьогодні. Так от, якщо порівнювати за багатьма параметрами потенціал колишнього Радянського Союзу і сьогоднішньої Росії, то, звичайно, навіть у порівнянні з Радянським Союзом Росія є фактично карликом. Так? Тобто це закономірно говорити про те, що це такий недорадянський Союз чи недоімперія. Путіну дуже хочеться, щоб Радянський Союз, щоб Росія, я перепрошую, Путіну дуже хочеться, щоб Росія була така, як Радянський Союз, але це лише його бажання, але аж ніяк не відповідає реальності. Ну, по-перше, кілька фактів. Наприклад, в структурі експорту сьогоднішньої Росії нафта і газ, питома вага нафти і газу істотно перевищує питому вагу нафти і газу в структурі експорту Радянського Союзу. Це означає, що, наприклад, Росія значно серйозніше постраждає від санкцій щодо імпорту західними державами газу і нафти, ніж, наприклад, від таких обмежень міг постраждати колись Радянський Союз. Окрім того, Радянський Союз жив в режимі відносно самодостатнього соціалістичного табору. У Радянського Союзу тоді було значно більше союзників, багато колишніх союзників Радянського Союзу сьогодні є опонентами, ворогами так кремлівської Росії. Ну, зокрема, це східноєвропейські держави, які вже є членами НАТО і ЄС. Окрім того, Росія істотно залежить від фінансових запозичень західних. Це критична залежність, і тому, до речі, я дуже радий, що зараз західні експерти почали активніше говорити про те, що Захід повинен обрубати ці фінансові можливості, це фінансове живлення ворожого кремлівського режиму. Окрім того, у Росії критична залежність від західних технологій, тобто без західних фінансів, без західних технологій, без експорту на Захід нафти і газу Росія фактично моментально припинить своє існування. Тобто оці важелі, вони є в руках західних еліт, і коли ми говоримо з західними експертами, військовими, дуже часто мене вражає, коли, наприклад, вони починають рахувати можливі втрати західних держав від можливого збройного зіткнення з Росією, я зустрічно кажу, а навіщо ви це рахуєте? Навіщо ви прораховуєте можливі втрати від збройного зіткнення з Росією? В руках західних держав достатньо ресурсів, щоб поставити на коліна ворожу диктаторську Росію, не застосовуючи зброю.